Спонсор показу – заклад громадського харчування «Садиба Єнота». Сімейний відпочинок на природі із затишною атмосферою. Вітання усім нашим телеглядачам, в ефірі знову черговий випуск зоорубрики, і сьогодні ми поговоримо про павлінів. Доброго дня. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, в чому особливість такого величного, красивого птаха? Так, павлін звичайний, він надзвичайно красива птиця, і він визнаний найгарнішою птицею в світі. Тому що красується цей красень, зараз ми скажемо іменно про павича, своєю красотою, своїм пір'ям надзвичайно кольоровим, красивим. Кольора сині, ізумрудні, бежеві, золотисті, всі ці гарні кольора є, переважають в його, значить, окрасі. Сама величина павича, вона є 90-110 сантиметрів, а з хвостом це є 3 метри. Значить, хвіст в нього, крім того, що красивий, він ще чарує такою красотою, як розкриванням свого хвоста. І це, звичайно, любує око. І скільки би ти разів не дивився, і скажу так, я з ними тут щодня, і кожен раз, коли я проходжу, і він стоїть з відкритим хвостом, я завжди зупиняюся, щоб помилуватися цією красотою. Тому він нікого не залишить просто равнодушним до цього, значить, своєї красоти. Раз в рік так природа дуже гарно подбала про те, що павич скидає свого хвоста, і це є дуже добре. Дехто з людей каже, ой, так шкода, бо тому що така красота. Але насправді вже помічено, що десь в травні, в червні місяці від того, що він весь час відкриває хвоста, десь може бути надломана пір'їнка, не такий вже вигляд, він весь час замітає. І в серпні-вересні ці всі пір'я повністю весь хвіст, він скидає, і тоді виходить надзвичайно красивий великий букет з його пір'я, і потім починає, значить, хвіст знов відростати. Звичайно, на це потрібен час, бо тому що якщо в порівнянні з фазаном, то йому за 2-3 тижні вже весь хвіст відростає і стає на місце. То з павичем трошки по-іншому, до 3 місяців, поки повноцінний виросте хвіст. Напевно, для такого великого хвоста потрібно багато місця. Трішки потрібно, але не також дуже-дуже сильно багато, але цього йому достатньо повністю, щоб показати свою красоту перед своєю самичкою. В природі павлінів самички не мають такого хвоста, тільки самці. І самички не мають такого озабарвлення яскравого і кольорового, вони більш такого, звичайно, сіренького кольору. Звідки павліни, де їхня батьківщина? Індія. Індія. Найчастіше Індія, також вони на Шрі-Ланці багато водяться, але зазвичай перевага – це є Індія. Чи вредливі в харчуванні? Ні. Абсолютно ні. Вони харчуються звичайними зерновими культурами, яке вже звично для наших корей. І, от, наприклад, в дикій природі соловей сіренький непримітний, а голос має дуже гарний. Який голос в павліні? Надзвичайно гарний, дуже голосний. Насправді павлін не співає, він кричить. І кричить таким закликаючим звуком, що чути за багато-багато метрів і на великій відстані його звук, його крик, так би можна було сказати. Так. І в вольєрі розкриває хвіст? Чи... Звичайно, за один день, порахувати мені так точно важко, але з десяток разів він відкриває у вольєрі хвоста, однозначно. Йому дуже комфортно, зручно, він нічого тут не боїться, він захищений, і він має свою самичку, перед якою він залицяється і безкінечно хоче показати свою красоту, і розкриванням хвоста йому це вдається. А який темперамент в павліні? От можна тримати інших видів птахів чи не важко?
Так, дуже багато біля себе вони не люблять, бо тому що вони розуміють, напевно, наскільки вони красиві, вони є лідери, і тому забагато вони біля себе просто не підпустять, вони будуть кусатися і вони однозначно вижнуть. Але якщо спочатку з малку вони привикають до якоїсь птиці, яка поруч з ними, то вони дуже добре вживаються, дружать, і вже потім підселення когось іншого вони вже того не хочуть. І як виглядають яйця їхні? Чи відрізняються від інших, наприклад, там, від курячих чи качачих? Ну, від курячих вони відрізняються, звичайно, своїм розміром, тому що розмір великий, великий, навіть більше чуть-чуть, як качачі. Якщо взяти яйця індички, яйця качки, оце до таких можна прирівнювати яйця. Таке як гусяче, так? Так, таке велике, тобто більше від курячого однозначно більше, так. А колір? Колір звичайний. Звичайний колір, як забарвлення, жовтувати, біле, тобто такого плану. І як відбувається інкубація, от є скільки період, і як виглядають маленькі пташенятки? Інкубація взагалі несеться самичка тільки два рази в рік, дуже короткий термін, це є весною і осінню. І в більшості це весною, осінню це вже при теплій порі, теплою осінню. А потім може самичка, найкраще це інкубатор, але можна спробувати посадити під квочку. Наскільки важить павлін? Вага павліна від 4 до 6 кілограмів. А м'ясо яке на смак? Значить, ми не їмо і ми не куштували, але насправді це і декоративна птиця, і насправді павліни – це для того, щоб радувати око, для того, щоб милуватися їхньою дійсно такою надзвичайною красотою, звук рідкісний, голосний. Оце все милує око, слух людський, і це тільки для того. І як виглядають пташенята маленькі? Маленькі, ну як і всі маленькі, дуже красиві, але якщо в порівнянні з такою якоюсь іншою птицею, це нагадує, як маленькі індичата. От схоже до такого. Добре, в мене все, можливо, що щось не додав, ви б хотіли розказати якусь цікаву історію, можливо. Чи... Ну, що я можу сказати? Тут на рахунок павліна це найкраще приїхати і побачити самому, бо тому що це дійсно вартує того. Можете запросити усіх телеглядачів, назвати адрес. Звичайно, ми всіх запрошуємо і будемо раді бачити, приїхати до нас, помилуватися нашою птицею, подивитися на всю красу, яка тут в нас є. І ми знаходимося 5 кілометрів від міста Буськ, при самій Київській трасі, значить, біля соснового лісу, який веде до села Чучманів. І будемо раді абсолютно всіх бачити в нас в гостях в садибі єнота. Дякую вам і прощаюся з усіма глядачами до наступних випусків. Спонсор показу – заклад громадського харчування «Садиба Єнота». Сімейний відпочинок на природі із затишною атмосферою.